Він кілер? Так, це дослівно. Запитання журналіста і відповідь чинного президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Запитання стосувалося російського Путіна. І воно пролунало на тлі доповіді американської розвідки про втручання Кремля в американські вибори. 46-й очільник Білого Дому відверто зізнався в особистій розмові з кремлівським міжнародним злочинцем, прямо пообіцяв тому максимальну кару. З подробицями з Вашингтона Ольга Кошеленко. Про те, що Росія впливала на торішні вибори президента у Сполучених Штатах, йдеться в доповіді американської розвідки. Мовляв, окремі урядові структури і особисто президент Володимир Путін поширювали дезінформацію з метою дискредитації кандидата Джо Байдена і підтримки його опонента Дональда Трампа. А також намагалися наростити напругу у суспільстві і підірвати довіру до виборів. А президент Дональд Трамп підтримував і поширював цю дезінформацію. У звіті згадується і український нардеп Андрій Деркач, якого розвідка називає підконтрольним Путіну. Мовляв, саме він зіграв роль у розповсюдженні так званих плівок Порошенка Байдена. І от сьогодні зранку на телеканалі ABC вийшло ексклюзивне інтерв'ю президента Байдена, де він розповів, що попереджав Путіна ще у січні під час їхньої першої телефонної розмови після виборів, сказав, що Путіну доведеться заплатити за втручання у вибори і погодився із журналістом, який запитав, чи вважає Байден Путіна убивцею. Він заплатить. Ми мали тривалу розмову, він і я. Я знаю його відносно добре. І розмова розпочалася з того, що я сказав. Я знаю вас, а ви мене. Якщо я доведу, що це сталося, будьте готові. Ви вважаєте, що він убивця? Так. А яку ціну він заплатить, побачите. Ціною, яку заплатить Росія і Путін, ймовірно, будуть санкції. CNN з посиланням на власні джерела в адміністрації повідомляє, вони можуть бути запроваджені вже наступного тижня. Перші антиросійські санкції не забарилися цього разу за отруєння опозиціонера Олексія Навального. До Росії обмежить експорт товарів та послуг, які можуть бути використані у створенні хімічної зброї. У Кремлі відреагували на заяву Сполучених Штатах. Речник Путіна Дмитро Пісков звіт російської розвідки назвав неякісним і припустив, що усе заради санкцій. Такі матеріали далеко не качественні. Используються, скоріше всього, як повод для того, щоб поставити на повістку дня вопрос об очередних, о нових санкціях в отношенні нашої сторони. Звинувачення Росії у втручанні в американські вибори вже звучали після кампанії 2016 року, у якій переміг Дональд Трамп. І тоді вони були повністю доведені.